Коньяк Азнаврі. Сила лева в тобі. Відразу ж таки зранку сьогодні з'явилися повідомлення чисельні про вибухи в районі Севастополя в окупованому Криму. Там над Севастопольською бухтою окупанти відразу ж таки запустили димову завісу. Пише про це «Кримський вітер» та інші пабліки, які описують події у анексованому півострові, на анексованому півострові. Ну і знову ж таки дуже багато бачимо в різних чатах, пабліках дописів про те, що декілька вибухів лунало у центрі Севастополя. Можливо, навчання, можливо, не навчання, знову ж таки припускають ці дописувачі, от, зокрема і «Кримського вітру». Але навчання — це вже фактично мемом стало це слово у стосунку до Криму, до Севастополя. Як тільки відбувається щось небажане, щось гучне у районі цього міста, відразу ж таки місцеві гауляйтери, представники окупаційної влади пишуть і повідомляють про те, що це навчання, що все під контролем, і такі навчання регулярно, в лапках навчання, звичайно, що в районі Севастополя відбуваються, оскільки лунають вибухи, то відразу все це списують на різноманітні тренувальні заходи, мовляв, все іде за планом. От така от ситуація. Загалом вже ми бачимо, що ця ніч, скажімо так, була відносно спокійно, якщо ми все-таки обернемось назад і подивимося, як минулий тиждень, то бачимо, що минулого тижня росіяни дуже інтенсивно Україну обстрілювали і ракетами, і керованими авіабомбами, і шахедами. Тож цієї ночі, власне, відбулася така, скажімо так, ситуативна пауза, чи то ворог перегруповується, накопичує ресурси, чи з чимось іншим це пов'язано. Але от у ніч із неділі на понеділок якихось значних масованих атак, скажімо так, з шахедами чи масованого обстрілу ракетами не відбувалося, окрім, бачимо, окремих ударів, зокрема, у Дніпропетровській області. Про кількість цих ракет, шахедів, які летіли, і бомб, які летіли по Україні минулого тижня, у своєму зверненні згадав також і президент Володимир Зеленський. Він каже, що це абсолютно, скажімо так, безпрецедентна кількість боєприпасів, повітряних атак, яких Україна зазнала цього тижня. От і витримали ми цього тижня всупереч тиску ворога, всупереч намірам росіян максимально підірвати дух українців і зруйнувати інфраструктуру. Україна відбила ці атаки, наскільки це було можливо в умовах обмеженої кількості боєприпасів до ППО, але багато з цих ракет-шахедів було збито. Послухаємо якраз пряму мову президента Зеленського. Я дякую усім нашим воїнам мобільних вогневих груп та усім іншим оборонцям неба. Загалом за тиждень російські терористи використали проти України вже майже 130 шахедів. На щастя, більшість з них нам вдалося збити. Також були застосовані більш ніж 80 російських ракет та майже 700 керованих авіабомб. На жаль, з цим значно складніше. І це тільки один тиждень. Сьогодні знов ракети та дрони Дніпро і Нікополь, Покровськ та інші міста Донеччини, Харківщина, Херсонщина, Сумщина. Є поранені, є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Росія використовує кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, щоб завдати значної шкоди. Ось так, дійсно, дуже інтенсивно атакували Україну минулого тижня росіяни різними засобами. І серед тих регіонів, які постійно під ударом, і знову ж таки цієї доби були під ударом міста у Запорізькій області, це якраз от Запоріжжя, це якраз наш південь. І ситуація там і біля фронту розвивається, і на лінії бойового зіткнення, і також постійно удари на собі відчувають мешканці прифронтових районів. Ну, а ще, знову ж таки, постійно з'являються якісь повідомлення про можливі російські провокації на ЗАЕС, тобто Запорізька область у нас у заголовках новин постійно з'являється регулярно і фактично не зникає звідти.